СБУ провела обшуки в Дніпровському департаменті транспорту. Команда криворізьких волонтерів розробила дрон-камікадзе для ЗСУ. У Дніпрі нагородили старшокласників, які перемогли у всеукраїнському конкурсі наукових робіт. Російські військові у ніч на 12 січня атакували Нікопольський район важкою артилерією. Близько 10 снарядів випустили по Марганецькій громаді, повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак. Ілія Рябко досліджує, що може статися з людиною або твариною, якщо вони опинилися у зачиненому авто. Планує інформувати водіїв через мобільний додаток, якщо температура всередині автівки стала критичною. Каже, його самого колись залишили в зачиненій машині. Після якогось часу температура всередині автомобіля почала швидко змінюватися, а саме підвищуватись. І коли на вулиці було плюс 25, всередині автомобіля могло бути плюс 40. Давид Степаненко навчається у фінансово-економічному ліцеї. Роботу почав писати влітку. Хлопець хоче винайти натуральний аналог пластику, який би не шкодив довкіллю. Моя робота про створення біополімерів з різних водоростей, кальцільгінату, та додавання до складу цих біополімерів різних композитних матеріалів для того, щоб пришвидшити їх розклад в землі. Ілія та Давид – одні з переможців конкурсу наукових робіт від Малої академії наук. Директорка обласного відділення Наталія Тягло каже, цьогоріч, попри збройну агресію, найбільша кількість переможців за останні 4 роки конкурсу. Його проводять вже 16 років. Дуже важливо, щоб зараз діти були зайняті. Ми проводимо дуже багато з ними занять психологічного розвантаження. Працюємо над тим, щоб формувалася у них медіаграмотність. Тобто, як всіма засобами ми підтримуємо дітей. Ну, а конкурс «Захист» – це та можливість для дітей проявити себе, зайняти себе, ну і мати результати, мати певні результати і фідбек, і якісь свої певні нагороди. Також на заході відзначили педагогів, чиї вихованці перемогли у конкурсі. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. Це одне з приміщень департаменту транспорту. Згідно з інформацією до власних джерел, зараз тут тривають обшуки. У прокуратурі офіційно цю інформацію не підтверджують, однак і не спростовують. Зайти у саме приміщення нам не вдалося. Незважаючи на те, що зараз тут робочі години, в приміщення вхід закритий. Також, згідно з інформацією від власних джерел Суспільного, СБУ проводить обшуки у компанії «Парк Сервіс Групи», яка обслуговує парковки міста. Її офіс розташований у цій будівлі. Я не знаю, де вони знаходяться. А пройти до них ми можемо? Пройти теж не знаю, куди. А зайти ми можемо на територію? Ні. Чому? Розрішення. Від кого? От нашого управління. А взагалі, а хто ваше керівництво? Вони не тут. Директор департаменту транспорту Ігор Маковцев на телефонний дзвінок не відповів. У прес-службі міськради нам також відмовили в коментарі. Інженер-конструктор з Кривого Рогу Віталій Бризгалов разом з командою розробив модель дрона-камікадзе для ЗСУ. Роботу почали ще навесні. Нині готуються випробувати модель разом з військовими. Винахідник каже, планують запустити масове виробництво таких приладів за низькою ціною. Є дуже велика зацікавленість від практично всіх ланок Збройних сил, силових відомств, прикордонної служби. Дуже велика зацікавленість. Тому це з одного боку накладає велику відповідальність за результат, з другого боку потребує все-таки швидше. Аби не витрачати час на пошуки та адаптацію компонентів закордонного виробництва, волонтери розробили власні форми та компоненти дрона. Тож більшість з них – це власний продукт – двигун, пропелер, каркаси. Ми поєднали два циліндри, зробили свій картер, свій пропелер, свої всі елементи і отримали дуже потужний, дуже класний двигун, який може підіймати дрон на висоту 5 кілометрів і працювати в небі 3 години. Зі швидкістю 150 кілометрів на годину – це досить пристойна відстань з навантаженням до 20 кілограм корисного навантаження. Тобто загальна вага дрону, злітна вага може складати до 40 кілограм.
Сам дрон важить біля 12 кілограм, запас палива, і в нас ще залишається запас на корисний вантаж. Лазерний верстат, який дозволяє порізати поверхні дуже швидко. Показати. І ми отримуємо кромку, яка потребується на виробі. На збірку одного такого дрона «Камікадзе» члени команди планують витрачати не більше 3-4 годин. За добу зможуть виготовляти 5-7 дронів, за місяць – сотню. Собівартість виробництва одного дрона «Камікадзе» становитиме не більше 2 тисяч доларів. Також Віталій разом із волонтерами виготовив 60 багів для військових і займається розробкою ще одного пристрою – гусеничного роботу з радіокеруванням. Команда має зустрітися з представниками Міністерства оборони щодо проєкту дрона вже цієї суботи. Віктор Могуров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг. Включимо систему, натискаємо цю зелену кнопочку, зараз вмикається інвертор, ну, запускається вся система. Так, все, ми вмикаємо обігрівач, батареї, літіонні акумулятори, які ми використовуємо в електромобілях, зарядний пристрій, інвертор і система управління всією цією машиною, як можна сказати. Вона автоматично заряджається, автоматично розряджається, можна програмувати, вона слідкує за батареєю, станом батареї. Перші такі пауербанки Чен Кім почав робити 3 роки тому для свого електрокару. Ще тоді, розповідає, виникла ідея зробити акумулятори для використання у будинку, а зараз через постійні вимкнення електропостачання накопичувачі енергії особливо потрібні. 5 кВт потужності він видає номінально, це постійно і одномоментно, там, в піку він видає 9 кВт. Мій товариш, в нього клініка стоматологічна, там в нього три робочі кабінети, і такого пристрою вистачає на день праці. На створення одного такого пауербанку йде до місяця. Максимальну кількість комплектуючих намагаються використовувати українського виробництва. Він не потребує ніяких незаправлення, ніяких вихлопів, ніяких ремонтування там ДВС-системи. Знаєш, він безшумний практично. Треба використовувати якісні матеріали. Для чого якісні матеріали? Це безпека. Це безпека, тому що батареї – це приміщення, батареї повинні бути в доброму стані, вони повинні бути якісно зібрані. Такі пауербанки можуть використовуватися у приміщенні, каже професор кафедри електроенергетики Іван Луценко. Однак, зауважує, важливо дотримуватися правил пожежної безпеки та встановлювати прилад подалі від дітей та домашніх тварин. Якщо ці пристрої оснащені відповідними системами керування батареї, системами захисту, розміщені у корпусі пожежобезпечному, то, в принципі, теоретично і практично їх використовувати можна. З точки зору встановлення в приміщеннях, звичайно, особливо в багатоквартирних будинках, то генератор ми не встановимо, тому що є певні вихлопні гази, викиди, шум, вібрація, всі ці інші речі. То, звичайно, повербанк, він безшумний, ось у нас все працює, ми бачимо, ніякого шуму. Є більш практичними, звичайно, для багатоквартирних будинків. Собівартість такого пауербанку понад 200 тисяч гривень. Однак, каже Чен Кім, окупити його можна за рахунок зниженого нічного тарифу, а також використання сонячних батарей і вітряків для підзарядки. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. Момент травми. Мені показалось, що мене убили. Ну, потім я з одним глазом продовжував бой ще з 10 утра до 3 дня. Поки нас евакуювали, на евакуацію нас вивели в 9 вечора. Тобто я цілий день ще був в бою з одним глазом. Мне делали 3-ю операцию по замене хрусталика, мне хрусталь в глазу поменяли, почистили глаз. И вчера была 4-я операция по удалению осколков, так как ну, осколки, как я понял, глубоко сидели, надо было там что-то повыдумывать, пофантазировать врачам. Ну, слава богу, все обошлось, глаз видит, ну,
подставляли мне эти стеклышки, я вижу буквы, ну, зрение, доктор сказал, вернется, а вам повезло, говорит, в вашем случае. Я прийшов на приймальне відділення, там був військовий хлопець, там 96-го року, тобто дуже молодий хлопець, і там була мінно-вибухова травма, тобто багато уражень, багатьох частин, і голови, і очей, і там були ураження обох очей з внутрішньоочними сторонніми тілами обох очей. Ну і операція була вона на декілька годин, бо треба було прооперувати, зашити очі, видалити внутрішньоочні сторонні тіла. Мені це вдалося. Тому і військовий, в принципі, бачить. Потім ми після цього його перевели до нас у стаціонар. Прооперували спеціальною апаратурою. Там було відшарування сітківки. Сітківку ми приложили там спеціальними методами, там лазером закоагулювали, поставили штучний хришталик, підшили штучний хришталик, бо ну, було поранення, око було пробите, хришталик був розбитий. І, в принципі, військовий бачить, він, ну, скажімо так, для такої тяжкої травми він бачить достатньо непогано. З такою тяжкою травмою десь 20-30% ми йому вернули. Прооперовано ну, вже більше, напевно, як там десь 500 осіб, це як мінімум. І ми оперуємо не тільки у нашій клініці, ми оперуємо по усіх клініках Дніпра, і ми шиємо ж мікроінструментами. Тобто ми шиємо там одну із структур ока ниткою, яка може бути тонше за людський волос. А коли ми приходимо туди, да, ми починаємо користуватися так називаємими ну, там, переносними мікроскопами, ну, це називається там, бінокуляр, тобто це така штука, яку ми надягаємо на голову, і вона дає нам збільшення, і ми оперуємо. Але якщо ми під мікроскопом оперуємо там, десь там, в 10-кратному збільшенні, можемо ще собі більше зробити, то бінокуляр, частіше за все, це там, 3,5-кратне збільшення, тому так там оперувати важче. Починає вантаж опускатися, і за счет мультиплікатора, тут один, тут другий стоїть, це похідний генератор, починається рух електроенергії. Євген демонструє макет механізму. Він працює так. Вантаж опускається, виробляється енергія, що живить генератор. Каже, надихнувся роботою старих годинників. Підвішений груз виконує роль двигуна. І за счет сили, за рахунок сили гравітації він притягується до землі. І цим чином ми виробляємо механічну енергію. Схожі системи видобутку енергії будують в Америці та Європі. Утім, каже Євген, вони мають недосконалості. Для цього треба будувати велику, дуже величезну вежу. Або, наприклад, робити тунель, який буде уходити вглиб землі для цього механізму. Тоді як механізм Євгена матиме розмір лише 2 на 2 метри. Завдяки замкнутому колу частина енергії буде йти споживачу, частина на те, щоб підняти вантаж. КПД самого пристрою залежить від генератора. Краще всього це генератор, на жаль, трьохфазний, тому що в нього є 3 фази, які постійно працюють. І КПД майже 80-90%. Наприклад, одна панелька сонячна мінімум буде коштувати там на 502 1015 гривень. Ну це дуже дорого. І КПД лише 19%. Відтак собі вартість електрики виходить дешевшою, лише 50 копійок за кіловат. Опускається, заграється лампочка, генератор працює, заряджаючи акумулятор. У 2022 році Євген отримав патент на свій винахід та планує збудувати повноцінну установку. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.